Друзі, привіт! Ви на каналі Сила Спорту, мене звати Станіслав. Незважаючи на плюс 9 на вулиці, дощ, сонце, у нас січень місяць, зима, а це означає, що сезон у гірськолижників в самому розпалі. Скориставшись перервами між етапами, ми зустрілись з вів'янкою, гірськолижницею Ольгою Книж, яка представляла Україну у 2018 році на зимових Олімпійських іграх. Ми її розпитали про те, які її успіхи зараз, які її результати після зміни тренера, чим вона займається, яке фінансування, які завдання ставить перед собою. Перед тим, як перейти до перегляду відео, не забудьте підписатись на канал, нажати тут на дзвіночок, в кінці поставити лайк або дизлайк, якщо вам не сподобається те, що ми для вас зняли, і обов'язково прокоментувати, що було цікаво, що було нецікаво, і кого б ще хотіли бачити серед гостей нашого каналу. Руслан, вже у нас було 5 стартів, і перший старт був в Італії. Скажімо так, це був перший старт, і так як минулого сезону я не дуже багато виступала, в мене було десь стартів, напевно, 15, я вже точно не пам'ятаю, можливо, навіть менше. Зазвичай за сезон було стартів 30, так, щоб було для порівняння. Це було, так, середньо, тобто я розумію, що на тренуваннях вже набагато рівень виріс, ніж був. Але є певні обставини в голові, які ще завдання, які ми будемо вирішувати на наступні змагання. Тому зараз оцінювати якось складно. Тому що, скажу, повторюю знову, що на тренуваннях воно вже набагато краще виходить. І залишилось всього нічого, як перенести це на старти. А наступні змагання вже будуть в січні. Десь в середині січня, я вже точно не пам'ятаю. У нас є певний план, але, якщо чесно, не дуже його пам'ятаю. Знаєш, що основні старти – це в кінці кожного місяця – це Кубки Європи. Це основні змагання. А так всі решта – це як другорядні до цього Кубка Європи. Зараз ще ні, тому що ще 3 сезони попереду. У нас кваліфікація до Олімпійських ігор буде відбуватися за 1,5 роки. Тому зараз це просто якби йдуть змагання, і ми готуємось, в принципі, до того, щоб бути кращою версією себе кожного дня. Тобто, в мене немає такого, що ось через 3 роки Олімпійські ігри я на них готуюсь. Я готуюсь відповідально до кожних змагань, тому мені хочеться рости з кожним роком, з кожним змаганням, я не так сказала. Ну, у нас ситуація зовсім інша, тому що я зараз зовсім, скажімо так, відокремилась від збірної. Я тренуюся окремо з іншими тренерами, з головним тренером з Томас Марніць. І, як говорилось весною, із-за того, що я не тренуюся зі збірною, я взагалі, мені потрібно було б тренуватись під старшими тренерами України, тоді би я мала б якісь фінанси, так, як я з ними не тренуюсь. Не можна пройти по документації. Тобто мені потрібно було якось чи чеки привозити, звідки я була. Одним словом, це дуже було б складно і великий відсоток, що неможливо. Тому ми вирішили окремо тренуватися. А так як мого тренера зовсім, так як він з іншої країни, його зовсім, як нам пояснили, не можуть вписати в документи. Ну, це як досить федерації біатлон, показує, що ми вас. Ну, у нас просто це біатлон, там, де є результати, і там трошки, я не можу сказати, що там все солодко, але в них є результати, у нас поки що їх немає, і інша йде розмова. Є певні меценати, але це все не з України. Є спонсор, наприклад, як Свентес Раса, це відпочинкова база в Латвії, яка, з допомогою яких у нас є, наприклад, пропуск на витяги австрійські. Також Тублейтс, гірськолижний клуб, який безкоштовно тренує мене. Єврогріп, це певна це фірма, яка надає ці тички, які ми об'їжджаємо. Вони дали нам хорошу знижку. І школа в Санкт-Мориці, тобто нам там дають безкоштовно тренуватись. Одним словом, йде так само фінансова допомога. З України, на жаль, нічого немає. Цього сезону в мене вийшло стати на сніг 11 жовтня. То ціле літо я працювала в залі. Але в нас ще були такі збори на роликах, які
певною мірою, коли я встала перший раз на сніг, бо зазвичай це було так, перший раз, боже, нічого не відчуваю, нічого не можу зрозуміти, що зі мною коїться. А цього року я стала на лижі і такі враження, ну, по відчуттях ніби тиждень пропустила. Ну, тобто це було набагато крутіше відчуття, ніж попередні сезони. Тому нам здається, що ролики все ж таки певно якось допомагають. Це в основному два тренування в день. Перше тренування – це на манежі, прискорення, стрибки через бар'єри, звичайні стрибки. Друге тренування – це в залі, в основному желізо. Ну, але два тренування в день – це так, типу, якби середньостатистично, я б сказала, але це ми ще так само відштовхувалися від самопочуття. Тобто це бувало що понеділок два тренування в день, а наступний день одне тренування. Тому що там попередній день було дуже складно, і ну, тобі краще бути свіжою і зробити більше об'єму, ніж вже на такій втомі робити ще одне тренування і вже може настати перевтома. А це ще гірше. Тому дуже багато цього сезону ну, літньої підготовки відштовхувалося від самопочуття. Ну, так воно є, тому що зовсім запускати, ну, воно буде складно потім на трасі. Тому так, це більше таке підтримуюче тренування, і щоб завжди так тримати ноги в тонусі, щоб вони були швидкі, щоб вони були вибухові, щоб вони, ну, тобто в тонусі тримати, і щоб я ті от, скажімо так, сухі тренування могла реалізувати так само ще й на лижах, тому що там ці от вибухові якості гірськолижникам дуже потрібні.